Бригади медичних карет готові до змагань. Доведеться показати свої навики дій у екстремальних ситуаціях. Спочатку маневри їзди демонструють водії. Судом відправились на виклик за сценарієм. Мотоцикліст потрапив у ДТП. Добрий день. Добрий. Безпечно? Безпечно. Працівники міліції на місці. Ви чуєте мене? Так. А це що таке, що я бачу на підборідді? Садна. Садна? Так. А тут? Огляд кожен. Це що? Владимир Підрощин. Скільки? Однак ДТП – ситуація нестандартна. Причина – водій не справився з керуванням через анафілактичний шок. Та чи встановлять медики швидкий діагноз, розбиралися судді змагань. Він за рахунок того, що його вкусила оса. За рахунок того, що його вкусила оса, він получає, як у нього здається, реакція організму на вкус, і у нього розвивається анафілактичний шок. Тут головне знайти місце укусу, або по показникам, які от після огляду, які зробили, поставити правильний діагноз. Більшість справилась. Рятували постраждалого лікарі 14 бригад медичної допомоги. Так, на Міжгірщині проходив другий обласний чемпіонат екстреної медичної допомоги. Для того, щоб ми показали наявний рівень, обмінялися певним досвідом, відпрацювали ті безпосередньо практичні навички, які в кожному окремому випадку бригади з ними працюють і відпрацьовують. І це дає нам змогу підвищити той рівень кваліфікації. Лікарі вирішували тестові завдання, рятували молодиків, що стікали кров'ю після бійки на імітованій вечірці, надавали першу медичну допомогу при зупинці серця. Кожне із завдань для бригад швидкої загадка, учасники зазначають, працюють в умовах, наближених до реальних, діляться своїми спогадами зі справжнього життя. Ще одна позитивна подія, яка була, то мало хто був, що ми завели, кажуть, реанімацію треба проводити 30 хвилин, правда? У звичайному температурному режимі. На 29-й хвилині я той запам'ятала і сьогодні. І 36 хвилин ми завели хворого. І він живе по сьогоднішній час. Тренуємося. Ну, час, норматив, знаєте, скільки у нас кілометрів дуже зараз, і за час 30, час 35 ми доїжджаємо без, ну, стараємося доставити хворого в кардіоцентр. Година 30, година 35, укладаємося. Лично я. Змагалися медики швидкої протягом дня, цьогоріч вже друге вибороли золотий кубок лікарі з Міжгір'я. Варто додати, медики швидкої Закарпаття продемонстрували високий рівень знань та навичок на всеукраїнському етапі. Обласна команда посіла перше місце. І так вже в наступному році всеукраїнські змагання екстрених з міжнародним статусом пройдуть саме в нашому краї.